Бути першим – це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим. Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу Трофей та всі шанувальники та поціновувачі стрілецького спорту в Україні. Вітаємо вас з міста Рівне, ну не так Рівне, як Рівненська область, МСК «Сокіл». Друзі, один із самих найстаріших стрілецьких клубів у нас в Україні. Поруч зі мною Ігор Савенко, всі ми його дуже чудово знаємо. Ігор сьогоднішній день – це обличчя стрілецького комплексу «Стенфорд», друзі. Місто Київ. Дякуємо, що зробили таку родзинку, яка вже є в місті Київ. І скажу так, що бачу, що наших спортсменів дуже і дуже потужно пішли результати до гори. В ці дні відбувається чемпіонат світу в Угорщині з компакт-спортингу. Ну і наша Майя Махареба показує дуже-дуже потужні результати. Неочікувані, ну як для мене. Але це дуже потужно. Майя майже живе на стенді Стенфорді. Живе на стендах, на усіх. На усіх, да, молодець, да. Ну, про чемпіонат світу трішки пізніше. Побажаємо тільки нашим хлопцям і дівчатам гарного настрою. Пану президенту Михайлу Демчишину так і тримати. 2 дні 98 зі 100. Дуже потужно. Да, ну і син його, Назарчик юніор, теж показує... Назарчик показує неймовірні результати. Друзі, є чим пишатись, але не будемо забагати наперед, ще 2 дня змагань. Ігорю, подивись, як міняються всі наші стрілецькі комплекси в Україні в кращу сторону. Що треба сказати? От ми були навесні, ми були в Соколі. І ми приїхали через 4 місяці, і він теж змінився. На жаль, не встигли поставити мультипул. Ну, ми змогли вчора трішечки пройтись, пристрілятись, побачити, що нам зготували. Як на твій розсуд і смак? Маестро на висоті? На мій розсуд, я вам скажу таку річ. Взагалі Рівно – це мій перший стенд, на якому я приймав участь в змаганнях, це було 2008 року. І це моя перша любов, насправді. І вона залишається, я не можу цього забути ніколи. І по цей день стенд не перестає мене здивовувати, в гарному смислі цього слова. Чудова природа, мабуть, найкраща, яка в нас є на усіх стендах. Так? Розвинена інфраструктура для відпочинку, і з часом вони зробили також розвинену інфраструктуру з точки зору спорту.
чудові майданчики, я просто заздрю, по-білому заздрю, як людина, яка вже налаштовує деякий час польоти. Широкі площадки, да. Свободні, можна кидати куди хочеш, з якого хочеш місця. Просто чудово. Що стосується того питання, Ростислава, польотів. Я згадав, насправді, 2008-2009 рік. Дуже багато з тих часів. Я такого не бачив дуже давно. Довгі підльотні мішені майже в ребро, які тягнуться там з 200 метрів з підльоту. Дуже довгі, високі мішені, які підлітають високо вгору і далі падають по незвичній траєкторії. Насправді, на багатьох стендах від такого вже відмовились, і я вважаю, що даремно. Частину цього треба було залишити. А я от тобі скажу, ти зараз помиляєшся, саме в цьому році наші всі стенди, налаштувальники польотів взяли курс саме на таке налаштування. Саме чому? Бо почали активніше їздити на світові змагання, і саме там зараз такі польоти, немає оцих, знаєш, швидких, в ребро, це все прибрали. Роблять так, і технічна можливість стендів, обладнання дозволяє зробити так, щоб спортсмена зробити красиво. Я мав на увазі, Ростислав, що майже прибрали з міжнародної практики дуже довгі польоти. Чому? Ти звернув увагу, яка кількість учасників на чемпіонаті світу? Так. Більше 700. 740 зараз. Такого в компакті ніколи не було. 400-500. І при такій кількості... А я тобі скажу, що колись, 21 рік на Кіпрі я був 748. 748. І коли ти ставиш довгі польоти, то ці зайві секунди, півсекунди, коли помножуються на кількість учасників, ти просто не вкладаєшся в світовий день. Тому, і крім того, не будь-який стенд має такі можливості, як стенд «Сокіл». Так. Бо майданчики вузькі, подивися, що в Італії робиться, таке інше. Так. Тому я був приємно здивований, це певна ностальгія, я повернувся майже до... І я такі польоти дуже довго не стріляв, тому я певним чином хвилююся, як це вийде зараз. Але дуже цікаво, мені подобається. Ну що ж, друзі, а як завжди на нас зараз чекає урочиста частина. Нагадую, що 70 спортсменів приймає участь, скажімо так, я очікував, що буде менше. Все ж таки, що чемпіонат світу. Але сподівався, що буде більше. Але 70 – це теж дуже потужно. Скажу так, що саме провідні наші спортсмени поїхали на чемпіонат світу, тобто дали можливість позмагатися і займати п'єдестал пошани іншим. Не будемо сьогодні бачити Демчишина, не будемо бачити Крижановського, Навроцького. Ну що ж, будуть нові обличчя, але приїхав Макадзеба. Приїхав Макадзеба, приїхав Близнюк, тому кожна категорія вже зайнята. Зайнята. Що ж, всім гарного настрою і незабаром наші змагання розпочнуться. Друзі, всім доброго дня. Ми дуже раді бачити вас в нас на Рівненщині. Всім дуже дякую, що ви приїхали. Я думаю, що разом у нас буде 2 незабутніх хороших дні відпочинку, змагань. Перейду до змагань. У нас 4 майданчика. Ви вже всі вчора стріляли, знаєте. Перший починається там і рухаємося до 4-го. Сьогодні стріляємо на 1-му поверсі. Відповідно, завтра 4-й майданчик – це буде 2-й поверх. Сказали, що вчора тренувалися, польоти всім сподобались. Надіюся, у вас будуть всі хороші результати. І кращий, сильніший має перемогти. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Ну що ж, друзі, змагання в самому розпалі. Вірніше, ми вже встигли пройти по одному майданчику. Хотів подякувати преміум бренду «Перша гільдія», яка вже скільки років з нами, цей бренд потужно допомагає нашій федерації. Дякуємо. І подякувати налаштувальникам польотів, бо дійсно вони одразу зробили всім свято.
Так випало, що разом з вами стріляв перший майданчик, почали одразу з синхронів. Ну, жодного спортсмена, який виходив з майданчика, посмішки на обличчі я не бачив, Міша. Це вдалося. Але, друзі, я, напевно, повторюсь, так, що років 5-6 назад мені Рівне весь час асоціювалося дуже швидкими, скоростними польотами, майже все в рибу. Бачимо, тенденція міняється на більш такі розумні, зрозумілі польоти. Але з кожною тарілкою треба працювати дуже і дуже відповідально, бо ось вона у тебе летить, от під носом, бам, промах. Чому промах? Дуже легковажно до неї ставився. Міша, клас спортсменів росте. Я так розумію, росте і клас наших налаштувальників маестро. Ну, якщо ми так далі будемо просуватись, що на нас далі чекає? Таким, як я, знаєш, колись я прийшов і кажу Віктору Васильовичу, кажу: Вітю, весь час польоти міняються. Ви робили майстрів спорту, все було набагато простіше. Він каже: друже, все нормально, просто це буде тобі довше і дорожче. Так що, так. Знаєш, Росик, дійсно, у кожні змагання хочеться щось змінити. Не хочеться, щоб польоти повторювалися, хочеться, щоб і спортсменам було цікавіше. Кожен з нас, коли ми приїжджаємо на інший стенд, ми саме цього і чекаємо. Кожен стенд щось має показати своє, якийсь цікавий польот, щось те, що ми ще не бачили, що, можливо, ще не вміємо стріляти добре. Тому ми і намагаємося, і працювали над цим, працювали більше 2 тижнів, налаштовували польоти, щось змінювали, щось знову дивились. Мені здається, що вдалося. Польоти непогані, я спілкувався з хлопцями. Всім сподобалось, можливо, ще якісь корективи внесемо на завтрашній день, але в цілому все непогано. Дуже чудово, друзі. І хотів сказати, що Сокіл дуже приймає всіх гостеприємно. Інфраструктура як виросла. Ми приїхали вчора, бац, а тут 3 басейни вже є, така лаунж-зона для відпочинку. Тобто, якщо сьогодні щось не так пішов, змив оцей весь негатив себе, позасмагав на сонечку і завтра з новими силами. Дякуємо Ігорю Євгеновичу, це власник МСК «Сокіл», який дійсно вкладає сюди не тільки великі гроші, ну а ще й душу. Да, дуже чудово. І все ж таки вчора я з ним зустрічався. І він сподівається разом з всіма спортсменами, що Кубок України наступного року МСК «Сокіл» може прийняти, і дуже непогано. Закінчуємо влаштовувати систему мультипул. На жаль, не вдалося. Ми не встигли, але практично на відсотків 80 вже всі роботи зроблені. Тому на наступний рік це 100% все буде. Ну що ж, друзі, гарного настрою, да? Дякую. Да. І влучного пострілу. Влучних промахів, да, бо вони запам'ятовуються. Оця тарілочка, де прильоточка, вона мені запам'яталася вже. Да? Ну, я подивився, як мажуть майстри спорту, думаю, ну мені мазанути це само собою. Так воно і вийшло. Дякую, Міш. Дякую, все найкраще. Друзі, 70 спортсменів, технічних збоїв немає, просуваємось дуже і дуже швидко. Позаду у нас вже 2 майданчика. Сергій Бережнов, майбутній майстер спорту міжнародного класу, вихованець спортивного клубу «Сталеві грози». Варфоломею Михайлу передаємо вітання. Звичайно. На жаль, Михайло не вийшов, але свою збірну відправив, профінансував. Міша, так і тримати. Все дуже і дуже чудово. Сергію, як тобі польоти? Все чудово. Як завжди, в Рівне все чудово. Дуже чудова нагода зустрітися з друзями, Так. поспілкуватися. Дуже гарні польоти, гарні настройки, гарна погода, гарна компанія. Все взагалі чудово. Дуже подобається. Відпочиваємо, як має бути. Да, дійсно прогресує ССК «Сокіл». Ну не тільки ССК «Сокіл». Друзі, всі стенди у нас в Україні
з кожним разом щось додають. В цей раз приїхали басейни, їдемо на якісь майданчики, додається майданчиків, чи додали машинок, чи додався мультипул. Ну, хто вже це все має, просто додають якісь коронні страви на кухні. Це теж дуже чудово. Скажу так, що погода яка, да? 2 тижні і, на жаль, наше літо добігає свого завершення, але попереду у нас ще дуже відповідальна осінь. У нас Чемпіонат по спортингу. і чемпіонат По по компакт-спортингу. Ну, там будемо щось уже попереду виборювати. Тут ми, напевно, тренуємось. Ну, Сергію вже тут вибороти нема чого. Поки що Михайло Дмитрович не відправив пана Сергія в Угорщину. Да, сказав, тренуйся поки Тренуємося тут. тут, на місці. Да, але наступного року, я так розумію, що треба їхати вже. Дай Бог, доживемо, війна закінчиться. Війна, саме головна війна. Тоді будемо думати про Друзі, виїзд. да. Слава Україні, слава цим всім хоробрим хлопцям і дівчатам, які стоять зараз і виборюють нашу незалежність. Нас вистачає з нашої спільноти стрілецької хлопців, які воюють потужно. На жаль, є і втрати. Ну, це війна, друзі. Але сподіваємося, що дуже скоро буде наша перемога і ми відновимося як фенікс з пеплу. По-іншому і не може бути. А стрілецький спорт, він, друзі, на часі, бо де як не на стенді ти навчишся стріляти по мішенням, які не статичні, бо дуже багато їдуть, стріляють по статики, по бумажці, по гонгам, а ось влучити мішень, яка летить, це вже набагато складніше. Тим паче, що ми пам'ятаємо, полювання зараз у нас не на часі, дуже багато у нас мисливців, які відповідально зберігають зброю в сейфі і втрачають навички. От того року відкрили там на фазана полювання, була на Миколаївщині, поїхали друзі-мисливці, кажуть, нікуди не влучають. Буває. Да. Беремо зброю, їдемо на стенди, тренуємося і все у нас вийде. Ну, а ми з Сергієм ще раз подякуємо преміум бренду «Перша гільдія» за те, що стільки років вона йде поруч з нами. Ну і завдяки преміум бренду «Перша гільдія» у нас все буде дуже і дуже чудово. Друзі, родзинка наших змагань – Ірина Семеген. Сьогодні, на жаль, не вистачило пару тарілочок, щоб виконати КМС, але можна по 2 днях, тобто завтра треба наздогнати і все у нас вийде. Друзі, не тільки красуня, дівчина, яка 1,5 року, була в Збройних силах України, лейтенант медицинської служби, як я пам'ятаю. Да? Спасла дуже багато життів, низький уклін тобі. Дякую. Да, є у нас такі дівчата федерації, які не тільки гарно стріляють, а зробили дуже і дуже потужну справу. Дякую, Ір. Ну, перше, що я хотів передати батькові вітання. На жаль, я от почув, що він трішечки прихворів. Вже стабільний стан, все буде добре, він дуже швидко повернеться. Вікторе, от дуже набирайся сил, нам не вистачає тебе на майданчиках. Чекаємо у Хмельницькому. Ірусь. Сподіваюсь, що так. Тренер твій Василь Васильович, я так розумію. Так. Щось він тобі, я бачив декілька разів, так робив якісь зауваження. Він мені завжди робить зауваження. Завжди, так? У нас так кнутом і пряником, якщо так сказати. Ну, нічого, все дуже чудово, гарна дуже стрільба. Скажу так, що я пам'ятаю, там 2 роки тому назад, 4 роки тому назад, перший раз я бачив на стенді, це зовсім інша Ірина зараз. Ні, по красоті ти стала теж набагато цікавіше. Так, звичайно. А стрільба дуже підтягнулася. Як часто ти буваєш на стенді? Останнім часом, на жаль, не маю змоги бути так часто. Насправді стріляю тільки раз в тиждень.
Тобто в мене зараз так більше робота, особисті якісь питання, і тому, можливо, десь в якихось моментах я присідаю. А то, що стрільба підтягнулася, це дякую Василю Васильовичу, тільки його заслуга, його нерви, його терпіння до мене, бо там би інакше не було. Якби не він, я, напевно, би залишила цей вид спорту вже давно. Ну нічого, все дуже чудово. Знаю, що в цьому році ти була на декількох міжнародних змагань. На одних. І привезла звідсіля медаль. Фітаск, так. Фітаск був, да. Це був гран-прі Так, це був у Польщі. Ні, на Кріті. На Кріті? На Кріті. Вау, друзі. І вже у нас, не у нас, друзі, у нас, да, федерація, але особиста медаль є у Іри. Це дуже потужно. Нам дуже не вистачає дівочих не тільки посмішок, а й таких влучних пострілів. Як тобі «Сокіл»? «Сокіл» – це любов. Так. Скажімо так, насправді дуже класна територія, все просто шикарно продумано, стенди, ну, без слів. Сюди приїжджаєш не тільки постріляти, а й відпочити. Морально можна з сім'єю, ну, класно. Я бачу, ти сьогодні без сина. Без сина. Без сина. Без сина. Він забастував, сказав, що він буде з дідом ловити рибу. Теж чудово. Ну що ж, друзі, а ми побажаємо на завтрашній день Ірини гарного настрою і все ж таки дуже всі сподіваємось, що КМС у нас все ж таки буде зроблений. Тож, друзі, а ми йдемо відпочивати, набирати сил, попрацювати думками над тими похибками, хто сьогодні що зробив, і завтра з новими силами йдемо в бій. Ну що ж, друзі, другий день змагань в самому розпалі. Ви чуєте, як наші спортсмени палять набої, б'ються всі тарілки, ну іноді і о землю. А я хотів поспілкуватися таки про МСК «Сокіл». Ну, поруч зі мною чарівна дівчина Галина Сасько, всі ми її вже дуже чудово знаємо. Це у нас посада адміністратора МСК «Сокіл». Друзі, вчора ці спортсмени зацінили нововведення. Це басейни, які є, і лаунж-зона, яка є в МСК «Сокіл». Вона, як ми знаємо, тиждень назад тільки з'явилась. Тут можна не тільки постріляти, дуже чудово, ну і можна і файно відпочити, набрати сил. От як вчора там всі спортсмени прийшли, в басейні змили себе от ці всі невдачі, і сьогодні з новими силами пішли стріляти, але не всім допомогло. Галочка, про МСК «Сокіл», що нового з'явилось? Бо крайній раз, коли ми були в квітні місяці, я пам'ятаю, так, в квітні. наприкінці квітня, нас тут комахи, як комарі, з'їдали повністю. От зараз жодного комаря. Хоча всі з собою набрали цих антипреспірантів, готувалися. В нас теж вони є як пропозиція. Якщо комахи дістають, можна або придбати, або також на кожній локації є, можна скористатися. З нового це в нас чудесна погода, яка лише сприяє, допомогла, так би мовити, відкриттю швидшому басейнів. Так, вірно, вже тиждень, як вони працюють. Люди, наші клієнти, відпочиваючи, мають змогу насолодитися чудесною водичкою чистою, смачними стравами, які готують Рибний острів поруч з басейнами. До речі, з'явилися нові страви. Так, звісно, так. Там є ще й зона додаткова для всіх відпочиваючих поруч з басейнами. Басейни знаходяться біля готелю «Постріл», тобто взагалі повністю все зручно. Для спортсменів теж це все супер, і відпочинок увечері, і сім'ї, їхні дружини та дітки хоч тепер не сумують весь час на стрілецьких майданчиках, а мають можливість чудово відпочити. Крім цього, також в доступі є і екскурсії на електромобілях, прогулянки на квадроциклах, електросамокати, велопрокат, можна насолодитися природою, катаючись на велосипеді нашими лісовими доріжками, поруч з вольєрами. Також можна побачити і тварин в дикій природі, тобто дуже часто пробігають і зайчики, і дикі кози, тобто все в доступі. Ну і постріляти, звісно, як без цього. Також кінні прогулянки, все є, все працює, все функціонує. Наші інструктора з радістю навчать сидіти верхи та кататися верхи. Або ж просто прогулятися, можна насолодитися компанією чудових, послушних коней та приємних інструкторів.
Друзі, все на дуже високому рівні. Тобто, тут не тільки можна постріляти компакт-спортинг, можна постріляти кульову стрільбу, є 100-метрова галерея, тобто пристріляти свою зброю. І я так розумію, теж інструктори досвідчені допоможуть і пристріляти, і налаштувати під себе. Тобто все дуже і дуже добре. Галю, а ми подякуємо ще преміум бренду «Перша гільдія», яка завжди з нами. Вона дуже полюбила МСК «Сокіл» і жодних змагань не пропускає. І ми за це безмежно вдячні, дуже цінуємо і самі поважаємо як і бренд, і якість, тобто перевірено спортсменами вже які змагання. Так, друзі, а я так рахую, будуть сьогодні призи не тільки МСК «Сокіл» переможцям, але і від «Першої гільдії». Так, обов'язково, так. А нам залишилося ще пройти кому 2, кому 3 майданчика. Що ж, друзі, будемо чекати на підсумки наших переможців. Та святкування перемоги. Василь Довенко, Добрий яскравий представник Волинської школи зубрів. Дуже потужно стріляю. Я так скажу так, вчора я дивився, ти йшов першим в групі А. Був такий час, але в кінці дня змістився на одну позицію, на друге місце, трохи не дожав. Ну нічого, я знаю, що просто Василь за батька дуже турбується, бо батько зараз виступає на чемпіонаті світу в Угорщині в категорії сеньори. До речі, ти там дивився, мав зв'язок. Що там, на якому місці батько йде? Зразу хочу скористатися можливістю батькові привіт передати на Угорщину. Батько молодець, іде стабільно, 20-21, менше ще не стріляв. Третій день 2 рази по 21, взагалі супер. Там погода зараз. Дуже важкі умови, жара 37 градусів. І вологість велика. Вологість, да. Очки потіють. Ну і дуже тяжко стріляти. Він як сеньор, то дуже хорошо стріляє. Ну, скажу так, що ми виставили ще і команду в сеньорах, наскільки я знаю. Звісно. Батько теж там приймає участь? Батько ні. Не приймає. Тобто він індивідуально показував свою майстерність. Молодець, ну я пам'ятаю, що на гран-прі, напевно, батько приймав участь і, до речі, дуже непогано тоді виступили. Так. Друзі, ну що ж, ще раз Волинській школі спортингу велике пошана, дякуємо. Польоти, скажімо так, зацікавили всіх. І ті, хто стріляв, і ті, хто дивився, деякі підходили, кажуть, а звідкиля вони хоч вилітають, ці тарілки, бо ми нічого не можемо зрозуміти. Ну, дуже чудово. Друзі, що хотів сказати, що дуже голосно хтось стрельнув, напевно, влучив. Скажу так, що через 2 тижні ми зустрічаємось, вже у нас починається пік сезону, і ми будемо зустрічатись на чемпіонатах країни. В Хмельницькому перше це у нас великий спортинг 6 серпня, ну і наприкінці серпня у нас ще чемпіонат країни з компакт-спортингу, тобто всіх гостинно запрошуємо.
Що ж, друзі, на жаль, кожне свято має свій початок і свій кінець. І у нас завершується всеукраїнське змагання з компакт-спорту, спортингу, які ми провели в МСК «Сокіл». Друзі, дуже було чудово. Я скажу так, що отримав насолоду таку, як я цього сезону не отримав жодного разу. А саме чому? Бо вчора пішов в басейн. Поруч зі мною переможець наших змагань Анатолій Близнюк, майстер спорту. Ну, перестав їздити на міжнародні змагання, рахую, що давно вже був би ММСК, Толя. Дивовижна стрільба, дивовижний результат. Не дивлячись на те, що ми з Толею одногодки і категорія сеньори, ну скажу так, що перестріляти молодих, потужних, це вартує дуже і дуже дорого. До речі, Анатолій стріляє з рушниці ДТ-11, Берета. На Олімпійських іграх з 15 медалей 14 здобула саме Берета ДТ-11. Да. Тобто зброя чемпіонів, друзі, нема що більше сказати. Да, це, вона каже, результат каже сам за себе. Толя, але дивись, я знаю, що ти наполегливо тренуєшся. Перший, хто мене затягнув за ухо на стенд, це було місто Кобиляки, це був Анатолій Близнюк. І Біляєв Василь. І Біляєв Василь. Я пам'ятаю той день, назавжди буду пам'ятати. Я приїхав своєю мисливською рушницею, Беретою, Браунінгом, да. Стрельнув з 25 щось 5, потихеньку збираюсь, Толя мені каже, а ти куди зібрався? Я кажу, Толя, вистачить? Ну, позор каже, та ладно, 5 з 25 це потужно. Ну, так почалась, дякуючи Анатолію Близнюку, моя хода в цей спорт. За що, Толя, я тобі дуже дякую, жодного разу не шкодував. Дуже приємно. Толя дуже гарний мисливець, друзі. Скажу так, що у нас, в нашій федерації, 80% це мисливці. Звісно, так. Да. Гуманні вже мисливці. Вже гуманні, вже б'ємо череп'яні тарілки. Але і спорт цей вийшов саме з полювання. Якщо ми згадаємо, то перше змагання з компакт-спортингу проводили, саме стріляли по голубах. Потім були скляні шари, які пір'ям ті ж голуби набивали і стріляли. Ну, а потім вже пішла еволюція, і ми почали стріляти з метальних машинок. На цьому не зупинилось, ми бачимо, які налаштування, тобто техніка сьогоднішній день дозволяє зробити майже неможливо для того, щоб спортсмен стрельнув, почесав собі потилицю, ну і думав, що ж трапилось. Але, Анатолій, я хотів би, як переможець, все ж таки, щоб ти оці наші змагання підвів таку тоненьку рисочку. Рисочку, тоненьку. Ну, тоненько, можливо, і не вийде. Ну, звісно, змагання були гарні. У нас стендів зараз вже чимало, і в кожного стенда є своя родзинка. От я називаю це рівенська родзинка, налаштування польотів. Тобто їдемо у Кропивницький, там пан Макадзеба, їдемо у Хмельницький, пан Кропивницький. Ну, не будемо всіх перераховувати. Тобто на кожному стенді є своя родзинка. Десь важче, десь легше, десь красивіше. Але у кожного є свій почерк. От є почерк такий є і в Рівному. Дякуючи, тут у нас є Давидюк Михайло, який налаштовує польоти, то ми йому і дякуємо. Подякував. І скажу так, ще добавлю трішечки від себе, фон і налаштування на кожному стенді зовсім інше. Ми ще 3-4 роки назад стріляли, майже один маестро у нас налаштовував, і ми стріляли одні і ті ж самі польоти. Зараз, як правильно сказав пан Близнюк, всі різні польоти. Появляється свій почерк. Всі різні, так. Да. І скажімо так, от ми сьогодні змагаємо з Суську, а наша збірна змагається на чемпіонаті світу в Угорщині. Друзі, вони теж сьогодні закінчують. І ми тримаємо кулаки. Кулаки тримають і, до речі, показують дуже пристойні результати. Є такі хлопці, наш президент Демчишин Михайло Назарчики показує дуже потужний. Це юніорчик, син пана Демчишина. Тобто, дійсно, наша школа підростає. Ну, щоб глядачам було зрозуміло, тобто із перших 100 Демчишин Назар, це юніор, стрельнув 94, це дуже гарно.
І його ж батько 98. Зі 100, друзі, чемпіонат світу. Ну, тут вже йде боротьба з самим собою, це нерви, це все ж таки тремор. Дивився вчора, трішечки пан Михайло просів, але не знаю, як сьогодні, будемо, як ти правильно сказав, тримати кулаки. Ну, а, друзі, ще раз Анатолія Близнюка привітаємо. Він переможець у нас у всіх категоріях. Ну, ще дострілюють. Дострілюють, але я дивився, там вже ніхто не достріляє. Результат, звісно, такий. Я думаю, що перестрілки не повинно бути. Ну, але якщо вона буде, то я буду радий. Ну, якщо стрельну 2 рази по 26, то, напевно, може бути. Да. Друзі, ну що ж, ми на цьому кажемо вам до побачення. Стріляйте з нами, стріляйте, як ми, стріляйте краще нас. Друзі, ну і окрема подяка преміум бренду «Перша лінія», яка вже багато років іде поруч з нами. І подяка хлопцям, які боронять нашу державу і дають нам змогу все-таки проводити змагання, відчувати себе трошечки вільніше, спокійніше. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну а я ще додам, що багато хто з наших провідних спортсменів тренує ЗСУ, саме стрільби гладкою зброєю по тарілках, і це дуже хлопцям допомагає на нулі, коли літають дрони. Вони їх дуже майстерно збивають. Бути першим – це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим.